благословіння високопреосвященнішого митрополита Полтавського і Миргородського Филипа у храмі всіх святих землі Полтавської працює гуманітарний центр Полтавської єпархії. Цього разу волонтери гуманітарного центру єпархії та центру «Благо» роздавали переселенцям із зони бойових дій продукти харчування. Це пакунки з картоплею, яку єпархія закупила за сприяння Полтавського Христовоздвиженського та Богородицького Горбанівського монастирів. Ми продовжуємо роботу гуманітарного центру Полтавської єпархії. Ми турбуємося за тих, хто втратив домівки, кому прийшлося виїхати із місця постійного проживання, оселитися десь у іншому місці, в інших людей. Але ніхто не знає, що кожного може спіткати таке лихо. Тому ми продовжуємо цю роботу, ми намагаємось хоч якось їм допомогти, хоча б дати якісь продуктові набори. Безумовно, нужденні люди потребують матеріальної допомоги, але не менш важливим для багатьох із них є спілкування з небайдужими людьми, для яких благодійність є покликом душі. Я сама приїхала з Харкова, з північної Салтовки, і дуже вдячна, що люди мають велике серце і допомагають людям у тяжку хвилину. Ми благодарні Полтавській єпархії, що допомагають не один раз вже. Дуже щиро дякуємо вам за таку допомогу. І хай вас Бог вам іще допомагає, і нам, і вам. Всього вам хорошого, доброго. Будемо до вас приходити і в церкву молитися за вас, і вашу молитву читати. Трошки випадково опинились в Полтаві, але ми трохи не жаліємо, бо дуже гарне місто нас прийняло, і дітки пішли тут в місцеву школу, бо у нас же там нічого не працює, навіть онлайн-школа наша не змогла функціонувати. Дуже добре тут прийняли, наче ми тут жили вже, знаєте, декілька років. Дуже добре, так, і допомагають гуманітарно, і одежею. А в такий час, коли гуманітарної допомоги стає зараз все менше і менше, ми вам дуже вдячні, що ви робите такі заходи для людей. У розмові з родинами переселенців волонтери і священники дізнаються про життєві історії постраждалих, стають до спільної молитви про припинення бойових дій і настання миру на українській землі.